Днем помидоры, салфетки. Что там? Не помню, я вспышку убила, услышала и все. З вами все окей, вони дуже постраждали. Там багато. Можна, можна по домам всім розійтись. Не дай Бог прилетить стара ракета. Кран подавай, що є. Та туди кран доїде тільки. Зараз пішли далі, покинули. Good to know.